Кожен день? Кожен день. Ну, скільки зможу, скільки прийду. Може, колись надо їсть, але я не думаю. Нова локація, де з користю час буде проводити молодь, з'явилася у селі Угринь Чортківського району. Це молодіжний центр, відкритий простір для інтерактивних ігор та зустрічей. Його облаштували у приміщенні місцевого будинку культури. Ми дуже щасливі, що дійсно цей центр є в селі в нас, бо населення у нас так до 1000 людей є, і молоді трошки є, багато поїжджали за кордон, але все одно молоді. Ми створили такий центр на три. Поділили на три частини його, це для найменших діточок, щоб мами могли приходити собі тут, діти граються в довільній формі, батьки собі спілкуються, можуть заходити собі старші, читати собі, користуватися літературою. Для того, щоб зрозуміти, чим наповнювати простір, розпитували місцевих. Потім взялися до ремонту. Допомагати у цій справі долучилися волонтери ініціативи «Будуємо Україну разом». І з ними у кімнатах оновили все – від підлоги, стін і до стелі. До нас долучалась молодь з усієї України, можна так сказати, через те, що в нас були волонтери з Запоріжжя, Харкова, Львова, Тернополя, теж Тернопільщини. У нас в селі нема аж такого сильного такого місця, де діти збираються. Коли були поставили у нас там майданчик, то діти ще туди збігалися. А зараз, поки були ці бурчики, то багато ніби тут. То був такий дружелюбний простір, було дуже весело і колективно все працювали всі і дуже дружелюбно все проходило. Перевтілювати приміщення старої бібліотеки допомагали місцеві діти. Коли перше тільки був початок, то цими сірими стінами можна було лякати дітей. А зараз тут просто краще, ніж у мене в кімнаті. Молодіжний центр у селі Огринь відкрили в рамках грантового конкурсу від компанії Continental Farmers Group. Ще у травні вона оголосила про підтримку ініціатив у сільських населених пунктах, які стосуються створення молодіжних центрів. Село стало учасником конкурсу, а невдовзі виграло фінансування у розмірі 100 тисяч гривень на втілення власного проекту. В рамках цього конкурсу було подано більше 10 заявок громадами з різних регіонів нашої присутності. Це 5 областей Західної України. Було відібрано 2 переможці. Один із них – це є на Тернопільщині, це село Угринь. І інший є – це село Луки на Львівщині. Село, як ви вже знаєте, воно недалеко знаходиться від Чорткова. Це приміське село, і молодь старається виїхати з села до Чорткова, оскільки там більше є такі розважальних закладів. От якраз було і вирішено, що зробити тут щось дійсно в селі, відкрити якийсь молодіжний центр, щоб молодь могла там по вечорах збиратися, там проводити якісь свої заходи, займатися спортом, займатися, проводити якісь гуртки, організовувати. А ще проводити кіносеанси, лекторії, навчання чи різні творчі майстер-класи, додає молодь. Під час офіційного відкриття молодіжного центру волонтерів, школярів та мешканців села, котрі долучилися до реалізації проекту, нагородили сертифікатами. Ну, це, напевно, саме те місце, де можна краще відпочити, поспілкуватися з друзями, але саме це зараз досить рідко. Ну і, напевно, будемо старатися щось нове придумувати, тому що село розвивається. Потрібно щось робити більше, ніж просто сидіти, не склавши руки. Наразі на території Заводської громади це перший молодіжний центр, який зможе об'єднувати молодь за спільними заняттями, але далеко не останній. Якщо ми вже створили такий один центр і знаємо, як це робити, і знаємо, які інструменти можна застосовувати, думаю, будемо рухатися в тому напрямку і створювати такі центри в інших населених пунктах громади. Головне, щоб молодь мала бажання. І будемо спільно реалізовувати. Тепер жителі села Угринь мріють, аби їхній креативний простір побачили інші. І запрошують туристів відвідати не лише молодіжний центр, а й їхнє рідне село.